Христос не може не діяти там, де є віра. Роздуми над Словом Божим на понеділок 4-го тижня Великого посту. Того часу Ісус вийшов з Самарії до Галілеї, бо сам Ісус засвідчив, що пророк не має пошани на своїй батьківщині. Отже, коли прийшов у Галілею, галілеяни прийняли його, побачивши все, що він учинив у Єрусалимі на святі, оскільки й вони ходили на свято. Отож Ісус знову прийшов до Кани Галілейської, де перетворив воду у вино. В Капернаумі був якийсь придворний, син котрого не здужав. Почувши, що Ісус прийшов з Юдеї до Галілеї, він пішов до нього і просив його, щоби спустився і оздоровив його сина, який от-от мав померти. А Ісус сказав йому: «Якщо не побачите знамень і чудес, не повірите», каже йому придворний. «Господи, спустись, поки не померло моє дитя». Говорить йому Ісус: «Іди, твій син живе». І повірив чоловік слову, яке сказав йому Ісус, і пішов. А коли він вже спускався, його слуги вийшли йому назустріч, кажучи, що його син живе. Він же запитав у них про час, коли йому покращало. Тож йому сказали, що вчора о 7-й годині залишила його гарячка. Тож батько зрозумів, що то була якраз та година, о котрій сказав йому Ісус: «Твій син живе». І повірив він сам і весь його дім. Це вже було друге знамення, яке вчинив Ісус, прийшовши з Юдеї в Галілею. Христос звершив чудесне зцілення сина царського урядовця. Але ми маємо радше звернути увагу на віру цієї людини, адже це віра батька була початком і звершенням чудесного зцілення дитини. Адже це віра батька була початком і завершенням чудесного зцілення дитини. Христос бо не може залишитися бездіяльним там, де з'являється людська віра. А віра людини не може не зрости там, де діє Син Божий. Чуда стаються довкола нас набагато частіше, ніж ми вважаємо. Найбільшим чудом є смиренна віра. Це завдяки ній людина стає співпрацівником Бога. Її вистачає, аби звершилися також інші чуда, навіть і воскресіння з мертвих. Але зазвичай віра звершує ще більші чуда, ніж воскресіння з мертвих. Вона робить так, що в людині починає діяти сила Бога. Прикладом діяння цієї Божої сили в людині є прощення гріхів, якого нам уділяє Бог, коли ми щиро та смиренно визнаємо ці наші гріхи. Це справжнє зцілення і повстання з мертвих. Міць Божого милосердя, коли зустріне наше смиренне визнання, перемінює зло у добро, гріхи у скарб милосердя, радість і вдячність. І тоді ми вже пізнаємо у завдатку те, що буде в небі, коли все зло і пригнічення цього життя вже не затьмарюватиме в нас повноту щастя перед лицем Господа. Слава Отцю і Сину, і Святому Духу, як було на початку, і нині, і повсякчас, і навіки вічні. Амінь.